очі, де безнадія розвісила гасла, знала душа, що не бачили очі, свічка не згасла, свічка не згасла. 30 червня у Чернівцях о 10 годині 30 хвилин помер Назарій Яремчук. В цю ж мить зупинився годинник на його руці, яка була такою дружньою, надійною, товариською. Тридцятого листопада народному артисту виповнилось би лише 44 роки. Голос України ослабнув, притих, втратив одну з найяскравіших барв. Осиротіла Україна, втратила одного з найкращих і найдостойніших синів, що чесно творив славу своєї матері. Після березневої операції на шлунку в канадській клініці у Назарія виявилась ракова пухлина. Цивілізоване суспільство не визнає секретів. Людина повинна підготувати себе до відходу в інший світ, залагодити всі справи у цьому житті. Канадці гарантували ще 2 роки життя. Через 1.5 місяця вже в Києві підтвердять, лише 2 місяці, згодом у Чернівцях 2 тижні, 2 дні, 2 години, 2. Назар швидко згоряв, і ради цьому ніхто не міг дати. Лише Богу одному все відомо. У неділю 2 липня вся Україна була прикута до Чернівців. Такого похорону місто ще не бачило ніколи. На Буковині було оголошено триденну жалобу. Місто завмерло, не в змозі змиритися з такою втратою. Буковинці дуже любили свого Назарія, пишалися ним. Після прощання в обласній філармонії, де була встановлена труна з тілом Назарія Яремчука, скорботна процесія прямує до церкви теологічного факультету Чернівецького університету. З усіх куточків держави поз'їжджали свідомі виконавці, поети, композитори, друзі, колеги. Труну несуть найближчі побратими, ті, хто впродовж багатьох років крокував поруч, ділив з Назарієм радість і тривогу, разом з ним творив і мріяв. Ніколи не міг подумати, що цієї сонячної липневої неділі йтиме ось так, несучи його труну. Всередині літа накупала, замовкає соловейку України, щоб жити новим життям у новому світі. Серед десятків вінків – вінки
від президента України, Міністерства культури, установ, організацій, підприємств, партій, рухів, від рідних і друзів покійного. Чорна бруківка встелена килимом живих квітів. Серед сотні пісень, які виконав Назарій, була така, яка звучала чи не в кожному концерті, була найулюбленішою. Це «Червона рута». Рідна сестра Володимира Івасюка, Галина, несе букет червоної рути, живих квітів його останнього літа. В терновому вінку мелодій, навіщо йдеш у небеса? На кого кидаєш, на кого? Весняний наш пісенний сад заплаче мати дикі тузи і сивим левом стане львів. На кого кидаєш ти друзі і ворогів? Пішов у синє небо він, мій брат по долі і по крові, і стогне звір, цілує звір в душі і лузиці у славі. Без тебе літо, мов зима. Скажи мені на тому світі, є Україна чи нема? Чи справді там за небокраєм не знають на кривди мук? Чи там так ангели співають, як ми в часи тяжких розлук? Пішов у синє небо він, мій брат по долі і по крові, сумує звір в душі і в музиці, у славі пішов.
душі, і в музиці, і в слові. Ти був шаленим і відвертим, з блакиттю чистою в очах. Без тебе всі роялі мертві, без тебе всі скрипки мовчать. Як важко, брат, мій, без тебе українську пісню колеса. Не зорі падають із неба, зірки йдуть у небеса. Пішов у синє небо, мій брат по долі і по крові, і стогне звін, сумує звін в душі і в музиці, і в славі. Пішов у синє небо він, мій брат. Душі і в музиці, і в майже чверть століття тривала плідна творча діяльність Назарія Назаровича, якою він стверджував високі ідеї гуманізму, дружби, самовідданого служіння рідному народу. Його красивий голос звучав натхненно і щиро, закликаючи людей до миру і злагоди. Говориться в некролозі, підписаному керівниками держави, парламенту, уряду, відомими митцями.
панахида відбулась в університетській церкві. Передчасна кончина Назарія є великою скорбною втратою для Буковини, для нашої національної культури, говориться в посланні архієпископа Чернівецького Буковинського Онуфрія. Але його віра в Бога, його прагнення до правди і справедливості буде запорукою того, що душа покійного достойно предстане перед небесним престолом Всевишнього. Назарій був вірним сином православної церкви, бо перед своїм приходом у вічність він щиро сповідався, приступив до святого таїнства та заповідував поховати його православному священникові. Свята церква буде молитися за новопредставленого раба Божого Назарія. Вічна йому пам'ять. В лютому Назарій прийшов до цієї ж церкви, щоб провести в останню дорогу батька свого побратима Михайла Івасюка. І хто б тоді міг подумати, що вже через 4 місяці в університетській церкві, де батько Володимира був викладачем, а Назарій колись студентом, будуть відправляти панахиду і по ньому. Назарій боровся з невеликовною хворобою до останнього. Знаючи про неї, жив, мріяв, хотів побільше зробити. На 22-23 вересня було заплановано ювілейні концерти в Палаці культури «Україна», присвячені 25-річчю творчості співака. Концерти ці відбудуться, але це вже буде присвячення пам'яті співака. В ньому візьмуть участь всі ті, хто в різні роки був у складі Смирічки. В наступному році його Смирічка відзначатиме своє 30-річчя. Назарій готувався до цього, відчував, бачив гастрольне турне по всій Україні. Незалежний і гордий Назарій Яремчук поважав людей і користувався любов'ю слухачів у всьому світі. І де б не був, в яких далеких краях не співав, образ України малювався з його портрета. Як важко говорити про Назарія в минулому часі. Важко повірити, що ми вже ніколи не зустрінемося з ним на вулиці, не відчуємо теплого потиску його дружньої руки, надійності його мужнього плеча. Його чарівний голос – його незабутня усмішка,
Його неповторна постать перекриває випадок сліпої трагедії, що так рано обірвала його життя. На 40-й день душа Назарія попрощається з рідним домом, з власною могилою і стартуватиме, як космічний корабель, туди, де її чекає небесний суддя. 9 серпня у всіх церквах Львівщини дзвонитимуть дзвони пам'яті Назарія, а увечері біля Львівської опери пройде концерт за участю друзів-побратимів. Одинадцятого серпня у Чернівцях на стадіоні «Буковина» відбудеться благодійний концерт пам'яті великого артиста, кошти від якого будуть перераховані дітям співака. А їх у нього залишилось четверо. Найстаршому, як дві краплі води схожому на батька Дмитрові, 18, Назарієві – 16, Вірі – 8, і наймолодшій Марітці 2 рочки. На закінченні концерту Дмитро з Назарієм співатимуть останню пісню свого дорогого і неповторного батька. Назарій продовжує жити у своїх дітях. Шановні, дорогі, близькі незрівнянного нашого Назарія Яремчука, невблаганна смерть вирвала з наших рядів таку прекрасну людину, такого щирого співака, людину великої душі і серця. Сьогодні скорбить вся Буковина за Назарієм, а якщо сказати правду, то вся Україна і далеко за межами нашої України скорблять люди, які так любили, так щиро кохалися в пісні, яку створював і ніс Назарій Яремчук. Назарій помер у Чернівецькій лікарні на очах у тільки-но прибулого з Америки Павла Дворського. Немає слів, не находжу слів.
суму за своїм музичним побратимом, за хресним батьком мого сина Славка. 19 років ми ділили в Назарі крізь всі, кожен звук, ноту, пісню. Ми разом раділи, ми разом плакали, ми разом падали і піднімалися, але йшли вперед і несли пісню свою людям. Сумують Карпатські гори, сумує Черемош і пруд. Як він любив ті плаї, як він любив ті зелені смереки. Скільки він пісень проспівав них про той незрівнянний світ краси. І, здається, величезне горе, справді велике горе прийшло до нас. Але в Назарія ростуть прекрасні сини, доньки. Вони підхватять ту пісню, яку він співав. І зазвучить вона ще ширше, ще могутніше. Спочивай, вірний друже, спочивай, вірний побратиме. Хай земля буде тобі пухом, а ми тебе будемо пам'ятати завжди. Найвищого злету і найбільшого успіху «Смирічка», наш український «Бітлз», сягнуло тоді, коли Назарій і Василь Зінкевич були разом. Тоді, на початку 70-х, українські пісні Володимира і Васюка в виконанні тоді ще молодих і гарних Назарія і Василя співали по всьому світу. Кажуть, слова зайні, зайві, це вірно. Ну, напевно, слова сьогодні, до речі, не знаєте для чого. Щоб ми своїми помислами, легкістю своєї душі і тим словом розповідним дали йому легше, щоб душі його, щоб душа йшла в інший вимір, можливо, значно вищий. Богу все віддано. Нема. Але багатство держави складається якраз з таких перлин, як він. Це є завжди першим в державі. Павло вірно сказав Загори. Напевно, коли він останній подих тут залишив на землі, гори зойкнули. Це точно. Вижницькі гори зойкнули, тому що з їхнього джерела був він. Любив, поважав його за те, що був вірний, гордий і незрадливий, маючи неповторну зовнішність, я вже не кажу про голос, благородну душу, він міг би, як кажуть, чогось собі поназбирати зайвого, а він лишався вірний цій позиції, цьому джерелу. Голос України завжди сильний, коли має таких синів, як він, вірних і гордих. Україна безперечно втратила в своєму голосі. Я втратив, Павло втратив. Давайте ж будемо дійсно високо поважати при житті один одного. Любити, нести, як самі маленькі народи це роблять. Тому що ви бачите, на вагу золота це все відходить. Що сьогодні сказати? Хочеться тим правдивим легким словом супроводити його душу, щоб легше було. Брате мій, ти ясна річ, залишишся назавжди. Ти став тим генетичним, високим, українським, яке ніколи не викреслиться. Мало сказати, пухом земля, в пам'яті нашій. А це, значить, це вічно живий. Ми тебе ніколи не відпустимо свого кола. Будь з нами завжди. Його пісня надихає нас у важкі часи. І в цю хвилину вона бринить у нашому серці надією і примиренням. Хоч змиритися з його смертю неможливо. Чи справді там, за небокраєм, не знають наших кривд і мук? Чи так там ангели співають, як наш Назарій Яремчук?
пішов у синє небо він. Чабреце,
І додому хоч вітром, хоч променем сонця повинну, і легенько війну на твоїм Україну лице. Мама, ти моїй позаліть молоду Ярину, і не плачте за мною, за мною заплаче рідня. Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну. Певно, цьому і є та найважча провина моя. Мама, ти мої, посадіть молоду ярину, і не плачте за мною, за мною заплаче рідня. Я любив вас усіх, любив Україну, певно цьому і є та найважча провина моя. Я прошу зараз звернутися до всіх, хто нас дивиться і слухає, давнього і доброго друга, побратима Назарія, нашого дорогого Василя Зінкевича.
Буковино рідна, гордися з того, що маєш таку щедру ниву, яка родить славних синів України. Перш за все, не тільки фізичною подобою твоєї краси, гір і пісень, але тою мудрою позицією через все життя, не дивлячись на молодість, не зрадити сокровенному, рідне, любити понад усе. Цей гірський красень засвідчив, що мало народитися українцем, потрібно виправдати це високе ім'я. І молодість його, тим більше, свідчення і честь в тім, що є такі сини, є такі зерна, з яких з'являються ось ці неповторні золоті колоски. Господи, нелегкий час, але дай стати на ноги, дай сили, не забирай ось такі колоски, дай ствердитись. Він був якраз того голосу сили України, який сьогодні так потрібен, та їй завжди потрібні такі сини. Тож бережімо один одного, шануємо погляд, слово, будьмо разом, бо біда буде. Назар наш, юний, молодий, красеню, я думаю, що ні одне слово, буква, вся твоя душа, помисел не пропаде. Ти свідомо відслужив, бо був з того кореня. І хочеться, щоб сьогодні в нашій пам'яті звучало не тільки слово, але і правда життя нашого. Хай звучать ті пісні, як пам'ять з карпатського джерела. Цьому легіню, красеню, Карпат, хай буде так завжди. Трембіта співа, а той жалісно плаче, там блукає любов у розлуці одначе, де трембіта співа, а той жалісно плаче, там блукає любов у розлуці одначе. Тут згадаєш усе, що до серця припало, і кохання моє, що любов'ю не стало. Тут і щастя на двох буде нам і зігріто, а у травах пісні дарувало нам літо. Тут і щастя на двох буде нам і зігріто, а у травах і сині дарувало нам літо. Вже відбігли роки, долю ми то сльозом. До серця припало і кохання моє,
що любов'ю не стало. На сцені народний артист України Василь Зінкевич. Пісня Перчука на вірші Рибчинського «Музика моя». Музика, юний шалений очай. Музика, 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 радість моя і печаль. Раптом зрадий дух, щастя промайне. Музико моя, не покинь мене. Якщо винен я за гріхи прости, нащо жити мені, якщо зникнеш ти? Музика, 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 перша травнева гроза. Музика, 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 чиста дівоча сльоза. Музика, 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 юний шалений ручай. Музика, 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 радість моя і печаль. Музика, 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 перша травнева гроза. Музика, музика.
народний артист України, лауреат Державної премії України імені Шевченка Василь Зінкевич. Дорогі друзі, дорогі буковинці, я з великим трепетом, з великим хвилюванням і приємністю.